Авторка експозиції Маріана Глинська у 2009 році перебувала в Америці за програмою академічних обмінів. Там жінка досліджувала тему фотографії. Побувала у різноманітних мальовничих місцях, які зазвичай показують туристам. Та найбільше зацікавили Маріану ті райони, якими жителі Америки не пишаються. Зазвичай про США думаю те, що це благополучна країна, що це країна мрій, країна Голлівуду, зірок. А вона нам показала один з неблагополучних районів Філадельфії, куди вона вирушила з своїм другом афроамериканцем. І вони подорожували там, їм не рекомендували туди йти. Вони фотографували людей, і не тільки людей, фотографували їхні оселі. В експозиції представлено 15 фоторобіт. Зі світлин не сяють голівудські посмішки та відсутній дизайнерський інтер'єр. На фотографіях зображене так зване гетто. Понравилась, вона передає. Сподобалась. Саме ця виставка, вона передає нюанси, стан людей в даний момент, настрій. Десь в цілому депресивний характер районів, де робились ці світлини. Євгенію Лаврову фотовиставка розчулила. Каже, фотороботи їй нагадують деякі райони нашого міста. Цікаво, мені сподобалось. Цей бік Америки в нас по телевізору мало показують. Але мені це до болі нагадує наше життя, наші дороги. Ось ці наші обшарпані будинки. Але тут, звісно, я так розумію, провина нас самих. Самої авторки фотографій на відкритті виставки не було. Зараз Маріана Глинська проживає на Західній Україні. Там веде активне громадське життя. А її роботи експонуватимуться у Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова до 26 квітня. Потім виставка попрямує до Рівного. Наталя Забазнова, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.